До війни громадська організація «Тарасів шлях» займалась просвітницькою діяльністю, проводили майстер-класи для дітей, засідання круглих столів для дорослих. Наразі команда з 10 осіб – волонтери, які щодня збирають, формують та передають гуманітарну допомогу не лише переселенцям, а й військовим. Ми працюємо з 9 до 16 щодня, з понеділка по п'ятницю. На вихідних ми намагаємося робити трішки перерву і собі, тому що по-іншому ніяк. По-іншому ми теж видихнемося. Тому от якби, але хто там хоче, допустимо, надавати допомогу може лише в вихідні, то люди мені телефонують і говорять, що ми можемо лише там в вихідні приїхати в такий то час. То, звичайно, хтось з волонтерів під'їжджає, хто має змогу, відкривають, і ми приймаємо, а вже з понеділка починаємо заново все це роздавати. Ну і, звичайно, термінові замовлення хлопців з передової, то тут у нас навіть не оговорюється. Ми моментально реагуємо в будь-який час дня і ночі. У цій кімнаті одяг та взуття, в інших – продукти та навіть меблі, розповідає Інна. Каже, щодня розбирають і сортують гуманітарну допомогу, яку приносять небайдужі черкасці. Всім займаємося. Дивіться, у нас є одяг, є їжа. Тобто приносять їжу, її треба розібрати, розкласти по продуктам. Потім нам приходять заявки, ці заявки треба зібрати. Тобто, такий списочок нам видають, і ми по цьому списку збираємо те, що у нас є, кладемо в пакети, пакети підписуємо, телефонуємо людям, що можна прийти забрати, вони приходять, ми їм це все віддаємо. Так дуже багато людей. Ну, це ж зараз ранок, то так, що так, ви бачите, трохи у нас пусто, а так буває, просто неможливо навіть присісти. Постійно люди, і всім треба увага, всім треба розказати, де що у нас знаходиться. Юлія приїхала з сім'єю з Покровська. У планах родини залишитися у Черкасах. Каже, дуже вдячна волонтерам за допомогу. Ми їхали до сестри мужа. І ми знали, в принципі, куди нам їхати, але, звичайно, ми шукали собі жильо, тому що ми будемо шукати роботу, дитину, може, якся кудись пристраювати. Приготовили пакети з вещами, прям вообще дуже-дуже благодарні за це. Муж уже погрузив машину, ждемо родственників. А в цій кімнаті імпровизований аптечний склад. Препарати розставлені та скомпоновані за групами. Валерія Гаряча – фармацевт з 13-річним стажем. Каже, без вагань погодилася займатися волонтерською діяльністю. Розповіла, чого не вистачає. Позвали дівчата на допомогу, так як у мене фармацевтична освіта. Звичайно, я погодилася і тепер допомагаю збирати заявки, також лікарські засоби, які необхідні, бо розумієте, що не всі знають по складу, наприклад, речовин. Зараз необхідні препарати від тиску, цього взагалі немає, заспокійливі, серцеві, типу корвалола, барбовала, так дуже часто звертаються, еналапріли, каптопреси. Діабетичних не вистачає, це такі як діабетон, діаформіни, на метформіні діючі речовині, також кардіомагніли, це розріджуючий кров. Такого спектру. З кожним днем людей, які потребують допомоги, більшає, розповідають волонтери. Люди дуже багато, вважайте, без нічого взагалі. Одяг, подушки, постіль, рушники. Людей стає більше, тому що, якщо реально дивитися з прошлими тижнями, то набагато більше. Зі слів голови організації Ірини Ткаченко, активність черкасів, які хочуть допомогти, знизилася, а переселенців побільшало. Тому є потреба у постільній білизні, кухонному інвентарі, лікарських препаратах. Та найбільше у гуманітарному центрі не вистачає продуктів харчування. Дуже велика нагальна проблема з продуктами харчування. Оце зараз, якщо на початку ще якось активніше люди приносили і все, то зараз дуже великий запит є, тому що з кожним днем переселенців стає все більше і більше. Якщо ще там на минулому тижні ми за день видавали, наприклад, там на 20 родин, то сьогодні, вчора ми, позавчора і вчора, за понеділок, вівторок, ми видали більше сотні родинам допомогу. А в кожній родині в середньому йде 5 осіб. Волонтери з громадської організації «Тарасів шлях» звертаються до кожного черкастя. Якщо ви маєте змогу, допомагайте, бо разом ми сила.